Є один ліфт. Заходиш усередину, натискаєш на кнопку поверху без номера. А за дверима буде життя, про яке ти мріяла. Літак уже сів. У ці вихідні ви будете нашими гостями. Тут можна робити все, що заманеться, без обмежень. Нема зв'язку. Це вже одне обмеження. Добрий вечір. Я містер Орк. Офіційно вітаю вас на Острові Фантазії. Острів Фантазії! Цікаво, як це у них виходить? А що, як у фантазії фігурує людина з твого життя? Голограми. Як Тупак. А якщо людина померла? Тупак. Ти про що фантазуєш? Хуліганці зі школи помститись. Твоє життя перевернеться. Сподіваюсь, ти готова. Яка крута якість голограми. Один гість, одна фантазія. Але цю фантазію треба довести до кінця. Вона справді ожила. Обов'язково. Господи, це вона. Рорк, я не це мала на увазі. Що за чортове місце? Тут помирають люди. Цей острів перекручує наші прохання. Нас привезли сюди не заради фантазій. Нас привезли сюди з якоюсь іншою метою. Я твій друг. Я завжди почути це хотіла.